Вітаємо на першому діловому. В ефірі прогноз погоди. Незабаром дізнаємось, що обіцяють синоптики на 31 липня. А за місячним календарем сьогодні енергетично надпотужний день. Тож результатів можна досягти з найменшими витратами сил. Також можна сміливо відправлятися у тривалу подорож. Подекуди хмарне небо синоптики обіцяють у центральних областях. У Черкасах стовпчики термометрів покажуть 21 до 28 градусів тепла. У Полтаві буде на 2 градуси тепліше. У Кропивницькому повітря в день прогріється до 32 градусів із плюсом. На заході пануватиме здебільшого дощова погода. В Ужгороді стовпчики термометрів покажуть 27 градусів тепла. Дещо нижче буде температура повітря у Рівному та Луцьку – 24 градуси вище нуля. А у Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Тернополі та Хмельницькому зафіксують плюс 25. На півдні України цей день буде сонячним та спекотним. Температурний максимум в Сімферополі та Миколаєві сягне позначки у 34 градуси із плюсом. В Одесі, Запоріжжі та Ялті буде на 1 градус тепліше. В Херсоні стовпчики термометрів покажуть 36 градусів вище нуля. Яка не відступає і на сході країни. Температура повітря в Луганську в день становитиме 36 градусів тепла. В Харкові буде на 5 градусів прохолодніше. В Донецьку зафіксують плюс 35. На півночі України погода змінюватиметься протягом дня. В Сумах температура повітря сягне позначки у 27 градусів тепла. В Чернігові та Житомирі буде на 3 градуси прохолодніше. У столиці пануватиме мінлива хмарність. Температура повітря у Києві коливатиметься від 21 до 27 градусів тепла. Такою буде погода 31 липня. А в світовій історії цей день став визначним для Швеції, Норвегії та Данії через заснування авіакомпанії SAS та для Дубая через створення органу з регулювання сектора нерухомості. На цьому все. І з вами була команда першого ділового. Нагадуємо, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.